На Івано-Франківщині знайшли маму, яка вбила свою новонароджену дитину. Нею виявилась 18-річна мешканка Долинського району Івано-Франківської області, студентка Львівського профтехучилища. Встановлено, що вона 10 лютого у Львові в кімнаті гуртожитку самостійно народила дитину та задушила її. Після цього, аби приховати злочин, тіло дитини перевезла на околицю села і закопала. А 11 лютого, де правоохоронців надійшло повідомлення від 47-річного мешканця села Міжріччя Долинського району про те, що його собака в землі знайшла мертву дитину та принесла труп на подвір'я. Народила, задушила, привезла в торбі додому та викинула на сільському сміттєзвалищі. Так 18-літня дівчина намагалася приховати свою вагітність. На смітнику тіло новонародженої дитини пролежало місяць, допоки його не відкопав і не приніс на подвір'я господаря сусідський пес. Думала, що він ляльку притягнув. Ну, ближче підійшла, то не лялька, подумала, де ножки немає, ну придивилася, то м'ясо, косточки. Шокований селянин викликав правоохоронців. До правоохоронних органів звернувся 47-річний мешканець Долинського району, який повідомив, що на його подвір'я собака приніс тіло понівеченого немовля. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, яка виявила, що на тілі новонародженої дитини, це була дівчинка, є тілесні ушкодження. Мертве тіло дитини понівечили собаки. За даним фактом розпочато кримінальне провадження саме за умисним вбивством матір'ю своєї новонародженої дитини. Горе-матір правоохоронці знайшли за кілька днів аж у Львові. Та там вона лише вчилася, у Міжріччі народилася та донедавна жила. Сім'я дівчини нібито й благополучна, кажуть односельці. Та вагітну дівчину тут не бачили. Вона тут не жила, в сусідньому будинку. Так. А ви чули щось про те, що... Нічого я не чув, я тут знати не хочу. Благополучна сім'я. Ну, а як закопати дитину? Я таке не можу відповісти, я не знаю. Ну, а батьки, вибачте. Батьки не п'ють нічого? Ні. Якраз сім'я. Батько весь час працює, їздить в Москву, в Чехословаччину їздив, мати теж їздила, в Італію їздила. Ну, не знаю, ну сім'я, вроді, так, як казати, дуже непогана. У Львівському училищі, де навчалася дівчина, про її вчинок довідалися від журналістів. Шоковані педагоги відмовилися коментувати подію. Та не на камеру розповіли. Першокурсниця була дисциплінованою і старанною у навчанні. Про її вагітність знали. Вона вступила до закладу, будучи уже при надії. Згодом сказала, у неї стався викидень. У гуртожиток, де народила дівчина, знімальну групу не впустили. Мешканці студмістечка про страшну подію нічого не відають. Дівчата живуть, нас самі дівчата живуть, більше нікого. Не пускають на вахті, навіть не пускають. Ви би знали, так? Так, то взагалі би знали, там у нас дівчата знайомі живуть на п'ятому поверсі. Породілля та її мати спершу все заперечували, зізналися лише перед судмедекспертизою. Заперечували категорично свою причетність до вказаного злочину, але хотів би зосередити свою увагу на поведінці її матері цієї дівчини, яка доросла, зріла жінка, розуміючи цю подію і наслідки, не замість того, щоб сприяти слідству встановленню істини, категорично заперечувала причетність її доньки до того, що вона була вагітна, що вона позбулася дитини, заявляла, що це неправда, що це є зведення рахунків сусідів, односельчан з її сім'єю. І в подальшому, вже коли була призначена судово-медична експертиза, і перед оглядом експертів ця 18-річна жінка не витримала вже, як говориться, тих неопровержимих доказів, які будуть здобути під час судомедичної експертизи, зізналася про те, що вона народила цю дитину і її позбулася. Студентка народила в гуртожитку. Експертиза встановила, дитя прожило не більше години. Дитина була мертва, значить, дитина, за її словами, значить, вона дитину поставила в дорожню сумку, привезла в село, де не заходивши в будинок, закопала на околиці села. Вона пояснити, от саме це зрозуміло, що причина смерті дитини – механічна асфіксія. Однозначно, що дитина була задушена. Особу батька дитини наразі встановлюють. Породілля і сама плутається в здогадках. Після судмедекспертизи дівчину відпустили додому. Та там ми її не застали, як і її рідних. Наразі проти дівчини розпочали кримінальне провадження. Їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 5 років.